Після реорганізації бібліотечної системи наша бібліотека філія номер 5 отримала достойне приміщення в загальноосвітній школі номер 11. Розпочали ми свою роботу в цьому приміщенні з травня місяця. Працюємо, обслуговуємо доросле населення, діток, проводимо різні заходи, тематичні, майстер-класи. Але так сталося, що від початку російсько-української війни бібліотеки, і наша, і загальні всі бібліотеки, давно не отримували нових надходжень. Ще багато літератури, російської саме літератури, було вилучено з бібліотеки. І в зв'язку з цим фонд бібліотечний дуже зменшився. Тому ми звернулися до благодійників, спонсорів, видавництв про допомогу і спільну співпрацю, щоб поповнити наш бібліотечний фонд, порадувати наших читачів. І ось нещодавно, на днях, ми отримали величезний подарунок від видавництва НК «Богдан» із міста Тернополя. Це був 21 кілограм книжкового щастя. Саме цей подарунок співпав із Всеукраїнським днем бібліотекаря, який ми будемо святкувати 30 вересня. Подивіться, яке різноманіття книг. Тут ми бачимо книги українських класиків: Панас Мирний, Леся Українка, книги сучасних українських авторів: Олександра Шутко, «Жіночий султанат», Анатолій Сергієнко, Діна Рубіна. Ще в подарунок нам прийшли також книги зарубіжних авторів. До речі, ці книги фантастичної тематики, тобто любителям фантастики можна вже приходити до нас і цікавитись такою літературою. А тих, кого цікавить тема апокаліпсису, ми можемо заохотити такою книгою, як «Метро» Дмитра Глуховського. Ці романи мають свій цілий всесвіт, який налічує більше 110 примірників. Ось ми отримали три примірники: «Метро» 2033, 2034 і 2035. Аудиторію, яка цікавиться постапокаліпсисом всесвіту, ми зацікавимо. Для маленьких читачів ми маємо також такий книжковий сюрприз. Книги прийшли і українських авторів, і зарубіжних авторів. Дуже цікаві, різноманітні, яскраві книги для діток. Зарубіжних авторів: Незбю, Вісландера, Сабатіні. Тож чекаємо і маленьких читачів до нас, до нашої бібліотеки. Ми дуже вдячні видавництву НК «Богдан» з міста Тернополя за отриманий такий величезний подарунок. Книги сучасні, корисні, яскраві, захоплюючі, вражаючі. І на кожну книгу знайдеться свій читач.